Нещодавно, а саме в місті Хуст, Роман і Славік нам тільки змінили цей ексцентрик. І тут знову тобі. Поломки в подорожі – річ нормальна, хоча й неприємна. Це можна вважати частиною пригод, коли замість купання в морі доводиться шукати запчастини або майстерню. Особливо в місцях, де вони майже відсутні. Так, молодець. Натисни її просто, так. А тепер зайчика клади на... Вагончик. Так, вагончик. І він везе зайчика. Все, поїхали? Я думаю, найбільше навантаження на ексцентрик йде, коли трейлер наїжджає на яму, різко підскакує і таким ривком, поштовхом тягне велосипед назад, а саме ексцентрик, за який він кріпиться. Хоча це можуть бути навіть і не ями, а навіть лежачі поліцейські, наприклад, коли на швидкості їх переїжджати, або різні бордюри. В Україні ексцентрик у мене зігнувся через 250 кілометрів, як ви пам'ятаєте. Тут в Європі, тобто Угорщина і Хорватія, він зігнувся за трохи більше, ніж 2000 кілометрів. Ну і звісно, тут ще має значення навантаження, тобто вага трейлера і велосипеда також. У нас доволі, вони навантажені, тобто велосипед у мене доволі важкий з багажем. Ну і трейлер так заповнений відчутно. Це важко повірити, але в Дубровніку, в мегатуристичному місті, немає жодного веломагазина і веломайстерні. Уявляєте? І нам вдалося знайти одну людину, котра, можливо, має для нас деякі запасні деталі, які нам зараз потрібні. Ну, гальмівні колодки найбільше. От, і ми зараз прийшли до неї запитати, чи є в неї, чи може вона нам допомогти. Вірніше, це хлопець. Іван його звати. Іван. Що ж, хлопець Іван насправді виявився дуже класною людиною. Спочатку нам здалося, що він хотів здерти з нас забагато грошей. Це коштувало за його цінами 100 кун одна колодка. Але потім, коли він дізнався, що ми з України, ну і зрозумів, що в нас грошей не так багато, невеликий бюджет, він нам дав 5 колодок і 2 покришки нові. І замінив ексцентрик всього-навсього за 300 кун. Тож, якщо у вас, друзі, будуть якісь проблеми з велосипедами в Дубровніку, дуже рекомендуємо, звертайтесь до Івана. Прізвище отут написано. А працює він в дайвінг-центрі на території готелю «Президент». На жаль, майстерню Івана ви не знайдете ні в Гуглі, ні будь-де інше, тому що вона є такою приватною, закритою, про неї знають тільки знайомі, друзі Івана. Сам він, між іншим, професійний велосипедист, гонщик і бере участь у змаганнях в складі якоїсь команди місцевої. Дубровнік був для нас останнім великим містом у Хорватії, а за ним останні кілометри по цій країні. Мама, дай мені. У цій місцині за 40 кілометрів до Чорногорії дуже класно їхати. Ми з'їхали з траси на таку жовту дорогу, як вони називають, як позначено на мапі. І тут такі дикі села, дика дорога, дика природа. І час від часу трапляються такі закинуті інжирні дерева. Ми зриваємо і гамаємо. Марко сказав, що хоче їсти, врешті щось тут плюється. Інжир. Прогноз показував дощ тільки з завтрашнього дня, але нас накриває вже тут. Там на морі все біле, кілька кілометрів звідси, і попереду теж. Ми їдемо прямо, ще пару кілометрів нам до села, можливо там десь зупинимося, якщо вдасться десь заховатися. Трохи перекривало. Так. Але тут неймовірна краса і взагалі такий рай, такий спокій.
Подивіться на той вид на море. Дивіться, море. Адріатичне море, а там Італія, а вон ще ці їздять яхти. Неймовірно гарно, просто неймовірно гарно. Дощик йде періодично і невеликий, тому ми не знаємо. Поки що не зупиняємось, їдемо далі. Ну ось воно, здається, почалося. За 4 кілометри від кордону всього-навсього. Ми так собі вирішили, що вже зупинимось, якщо буде потреба зупинятися все-таки в Чорногорії. Тому зараз намагаємось доїхати швидше до кордону. За ним буде відразу місто. Але ж просто дощу недостатньо, ви ж знаєте. Потрібен ще підйомчик 10%. Хай. Ну що, в яку країну ми приїхали, Марко? Яка країна? Чорногорія. Молодець. Ось бачиш, там залишилась Хорватія. А ось тут вже Чорногорія. З того боку. А ми в кордоні. Так, ми на кордоні стоїмо. Передягаємось, відпочиваємо і їдемо далі. Ні, я хотів сходити в туалет. Ми здорово промокли на дощі. Тепер треба передягнутися, бо до міста кілометрів 5, але суцільний спуск. І можна добряче змерзнути, якщо їхати мокрим. Всередині під дощовиком ми теж мокрі, тому що спочатку був підйом дуже крутий. І ми йшли пішки, їхали і спітніли добряче. Конденсату повно всередині. Тому ми були мокрі і ззовні, і зсередини. Покидаючи Хорватію, ми знову ж таки підбиваємо підсумки, а саме плюси і мінуси, що нам сподобалось і що не сподобалось. Але, друзі, сприймайте це лише як суб'єктивну точку зору, нашу точку зору. Те, що сподобалось нам, не означає, що сподобається вам і навпаки. Плюс безвіз для українців. І все завдяки біометричним паспортам. Плюс чудові дороги скрізь, як на катку. Плюс приязні люди, завжди можна з кимось поговорити. Плюс неймовірна природа. Плюс добре розвинутий туристичний сервіс. Всюди, в усій Хорватії, де б ви не пішли, не поїхали, куди б не занурилися, все є для туристів. Плюс добре мандрувати з дітьми. Так само, як і в Угорщині, в Хорватії є всі умови для дітей. Майданчики в кожному селі, місті, містечку і навіть на горбах. Плюс зрозуміла мова. Хорватська належить до слов'янської групи мов, тому нам з ними було спілкуватися ізі, як кажуть англійці. Наскільки це ізі, можна зробити висновок, наприклад, порівнявши деякі слова українські і хорватські. Скажімо, хліб по-хорватськи буде круг, суп, юха, вогонь, ватра, пожежники, ватрогасці, гордість, понос, напевно, все-таки понос, але ми його сприймали, це слово, зі звичним нам наголосом. І колись нас це дуже смішило. Я пам'ятаю, колись ми проїжджали одне містечко, в ньому народився відомий футболіст хорватської збірної. Не пам'ятаю його ім'я, хай буде якийсь Янко Янкович. Так от там був великий бікборд, на ньому було написано «Янко Янкович, понос нашого міста».
Отже, якщо ми просимо хорватів говорити повільніше, то ми можемо навіть дуже добре розуміти бодай частину того, що вони говорять. Туди, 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 куди б ви не пішли. Мінус! У Хорватії немає традиційної кухні. Ми всіх питали, діставали, навіть задовбували половину кухарів Хорватії. Просили, благали, будь ласка, традиційної кухні, можна поїсти. Навіть бурик і той виявився турецьким. І є ще один мінус. У Хорватії не скрізь можна ставити намет. Себто дикий кемпінг заборонений. Нам багато разів казали, друзі, не ризикуйте, бо отримуєте штраф. Прийде поліція, на вас насварять, ще там бла-бла-бла-бла-бла. Врешті ми кілька разів ризикнули, все було чудово, але один раз таки приїхала поліція. З цього всього можна зробити простий висновок. Напевно, краще не ризикувати і не ставити намет будь-де. І наостанок, друзі, відповідаємо на ваші запитання в рубриці «Кому що не ясно». Ось прийшло до нас запитання, таке пікантне запитання про посмішки. Питають, чи в інших країнах люди більше посміхаються і чому, на нашу думку. На жаль, більше. Як би я не хотіла захищати зараз українців, але все ж українці мало посміхаються. Якщо порівнювати, наприклад, жителів теплих країн, наприклад, тайців, малайців, м'янмарців, навіть індусів, вони більше посміхаються. Я думаю, це пов'язано з тим, що там багато сонця, багато тепла, море, і воно все додає якогось такого загального щастя. Це така моя власна думка. Але те, що люди не посміхаються, ще зв'язано з тим, що колись ми мали комунізм. Бо я розглядаю зараз дві країни – Україну і Китай, де ще присутній комунізм. Отож, китайці, як і українці, мало посміхаються, і вони такі досить обережні, я би сказала. Посмішка, не знаю, як у ваших родинах, але в наших завжди було: не можна так багато сміятися, ти що, дурний, що смієшся? Тобто це щось таке асоціювалося завжди в мене з дитинства з чимось таким пустим. Це порожньо, там пусті, якісь дурнуваті люди сміються. Але насправді це не так. Посміхаються щасливі люди, правда? Тож, будь ласка, посміхайтесь, українці, чим побільше. І ще є одна така парадоксальна річ, яку ми не можемо ніяк второпати, чому це так. Наприклад, в одних з найбідніших країн світу, таких як М'янма або Індія, де люди живуть в жахливих, на точку зору європейця, умовах, люди посміхаються значно більше, ніж у нас в європейській країні, де ми маємо, здавалося б, значно більше підстав радіти життю. Але ні, щось не так, і українці посміхаються, на жаль, значно менше. Що ж, друзі, ми покидаємо країну, котра дуже швидко увійшла до списку наших найулюбленіших. Країну, котра подарувала нам вражень і емоцій набагато більше, ніж ми сподівалися. Країну, в якій ми відкрили багато нового. Країну, в яку ми просто закохалися. Тож тепер радимо і вам: приїжджайте і закохуйтесь в Хорватію. А попереду у нас нова країна – Чорногорія. Ми ще не знаємо, якою вона виявиться для нас, але точно можемо сказати – відчуття перед новим кордоном – це одне з найкращих відчуттів у мандрах.